Ранком до поліції надійшло повідомлення про вбивство. На гарячу лінію зателефонував стурбований батько та повідомив про смерть свого сина через вогнепальне поранення. Повідомлення надійшло від батька загиблого. Саме від нього ми дізналися про те, що на місці трапилась стрілянина, в результаті якої загинув його син. Квартиру, де сталося вбивство, у передмісті винаймало двоє чоловіків – батько та син. Син ніде не працював і нерідко після спиртного ставав агресивним і сварився із батьком. А напередодні події увечері до нього прийшов ще й знайомий, який залишився до наступного дня. Відтак, у момент вбивства у квартирі перебували усі троє. Поліція допитала ймовірних причетних. Я не знаю. Я не розумію. Я не вбивав ніяк. А що ви тут робите? Пили водку і все. Я встав, мене розбудили. Так, це виходить, він вам раніше знайомий чи ні? Да, вони вже кілька років знайомий. За що? Нині сказати, хто вбивця, поліція не береться. Однак після низки першочергових дій правоохоронці дійшли висновку. До злочину може бути причетний сам батько вбитого. Останній у скоєному не зізнається. Встановили, що до вказаного злочину може бути причетний саме батько, який повідомив про цей злочин. Однак, за попередніми даними, зброя, з якої було вбито 39-річного житомирянина, належить батьку, хоч вона і ні на кого не зареєстрована. Звідки у чоловіка рушниця, нині теж невідомо. Зброя безномерна, номери були видалені, вона вогнепальна зброя. І ні за ким не зареєстровано. Однак родичка загиблого каже, родина жила мирно і деталі справи жінка ще не знає. Йдете завтра у міліцію на Лесі Українки 17, і все узнаєте. Вони жили тихо, мирно, нікого не чіпали, нічого. Батько з сином жили спокійно, тихо все.